Провокаційні обстріли та російський слід у невизнаному Придністров'ї, що підвладне Росії, вже другий день поспіль лунають вибухи. Спочатку біля будівлі так званого Міністерства держбезпеки, потім прилетіло і по радіотелецентру. Проросійські сили відразу видали на гора ледь не полями для реалізації терактів до квазіреспубліки прибули саме українці. Хоча, як то кажуть, на злодіїв і шапка горить, бо ж за кілька днів до інцидентів так звані керманичі Придністров'я готували укриття на випадок обстрілів. Що насправді ховається за обстрілами невизнаної республіки та до чого готуватися і Молдові, і Україні у матеріалі Олени Рабінської. У понеділок надвечір у квазі-республіці Придністров'я в місті Тирасполі прогреміли вибухи біля будівлі так званого Міністерства держбезпеки. Наступного дня, у вівторок, унаслідок двох вибухів у селищі Маяк виведено з ладу дві потужні антени. Окупована Росією територія Молдови залишилася без російського радіо. Так называемое МГБ, Министерство госбезопасности из Тирасполя, это фактически филиал российских спецслужб. Валерий Гибос – это доверенное лицо российских спецслужб. Вчерашний обстрел здания МГБ, которое было пустым, весь регион видеокамерами, это выглядело как попытка дестабилизировать ситуацию. Проросійські інформаційні помийки і агентура відразу ширять фейки, буцімто тубус від РПГ український. Чи то знайшлися збиті українські безпілотники? Речник Одеської обласної військової адміністрації назвав вибухи у Придністров'ї провокаціями для тамтешнього електорату. За його словами, тубуси, з яких обстріляли будівлю, належать Росії. РПГ-27, так звана «Таволга». Звичайно, там перелік країн, де експлуатується цей гранатомет, чесно вражає. Ну, по-перше, Росія, зрозуміло. Придністров'я, Іорданія, особливо Габон, мене дуже потішили. В Україні нема такого зброєння, вони навіть не можуть замітати, як кажуть, сліди. За інформацією української розвідки, обстріли були сплановані російськими спецслужбами. За три дні до подій керманичі квазіреспубліки подбали і про облаштування захищеного бункера. А плани щодо коридору до Придністров'я через південь України озвучували і російські військові. Одеса остається цілею російських військ. И в этой ситуации первая мысль, которая появилась, это что Российская Федерация хочет дестабилизировать ситуацию для того, чтобы отвлечь силы Украины на это несчастное Придністров'я. Додала масло у вогонь і заборона молдовською владою російської ворожої символіки літери V та Z разом із георгіївською стрічкою. Заборона георгіївських стрічок – це в наших інтересах і це, значить, послаблює позиції ідеологічних супротивників, які розуміють антиукраїнську пропаганду і так далі. І це, звісно, безпрецедентний крок в бік солідарності з Україною. Червоний рівень терористичної загрози у невизнаному Придністров'ї запровадила Маріонеткова Рада безпеки під керівництвом самопроголошеного президента Вадима Красносельського. Президентка Молдови у вівторок екстрено скликає Вищу Раду безпеки. Опісля очільниця республіки додає, ескалація напруженості тривала давно. Наші дослідження показують, що існує тертя між різними силами у цьому регіоні. Силами, що зацікавлені у дестабілізації ситуації. І це робить Придністров'я вразливим і створює ризик для Молдови. Ми засуджуємо будь-яку провокацію чи спроби втягнути Молдову у дії, які можуть загрожувати миру в країні. Кишинів наголошує на потребі знайти мирне урегулювання цьому конфлікту. Вітчизняне МЗС заявило, підтримує територіальну цілісність Молдови та засуджує спроби втягнути Придністров'я у повномасштабну війну РФ проти України. Плани окупантів на південно-бузькому напрямку руйнуватимуть. Експерти додають, більшість так званих придністровських вояк до війни не готові. Більше 70% военнослужащих в этой оперативной группе российских войск – это жители Приднестровья с российским гражданством. Большинство из них абсолютно не в восторге от перспективы участвовать в реальной войне. После 24 февраля появилась информация из достоверных источников, что некоторые из них расторгли контракты и перебрались на правый берег Днестра. Приднестровье давно деградировало в криминальный бизнес – а не форпост Росії. У головному управлінні розвідки зазначили, Росія готує ракетний удар по невизнаному Придністров'ю з жертвами серед мирного населення. Такі СМС-повідомлення від начебто українських служб отримують місцеві. У Міноборони наголошують, що Україна не має відношення до цих повідомлень. Натомість російські війська на території невизнаного Придністров'я перевели у повну бойову готовність. Олена Рибінська, 5 канал.